Вітаю, товариство! Отакі смачні, смачненькі пакуночки. Зараз ми з вами розглянемо, розпакуємо. От, а перед тим я ще хочу дещо показати. Так, класти. Пакуночок, який вже я розпакував. Ось це такий пакуночок був. Пару днів буквально назад. Я там в соцмережах викладав фотографію. Купив собі отакий набір, як то кажуть, залізячний набір дерев'янщика. Так? Хто в темі, той розуміє, що це хороша річ. От, робить це, ну, скажу так два слова, це для тісків набір. Ну, ви здогадалися. Ось. Робить такі речі Орест. Він там різні всякі такі винти робить, там і так далі, там більші, менші. Але тут якраз от попалося мені, побачив в Фейсбуці відео, де він там монтує отакий комплектик. І мені сподобалося, тому що я завжди хотів собі зробити якісь, ну, тобто облаштувати собі стіл якимись тісочками, але, ну, завжди не доходили до того руки, десь обходився струбцинками. Якісь маю там радянські тіски старі, якщо треба, десь там зажимаються. А ось цих можна зробити собі хороший такий зажимні тісочки. Максимально дерев'яні, так як там ті губки можуть бути дерев'яні. Там буквально ще треба дві дощечки, і воно вже все має працювати. Ще поки лежить свого часу, чекає, бо просто реально не вистачає трохи на все часу. Ну, облаштувати, тут має якісь там замовлення доробляєш і так далі. Ось. Коротше, такі от штучки. В принципі, рекомендую, зверніть увагу, хто довго, хто шукав, хто думав, хто там, знаєте, хто буває, проходить час і забуваєш. А зараз є нагода, тим більше. В нього я там бачив, Орест робить якусь там акцію, типу до Пасхи. Ну, буквально, виходить, лишається ще тиждень, я так зрозумів. Там знижена ціна, 900 з чимось гривень там коштує цей комплект. Ну, виглядає досить непогано. Не знаю, я не є металіст, не є цей залізячник. І ось. Ну, зроблю, більш детальніше розкажу. Зараз, от поки ділюся з вами такими речами, просто я глянув, що є акція, і шкода, що, можливо, хтось собі хоче там за смачнішою ціною прикупити. Ну, будь ласка. Ось. Посилання я всі поставлю під відео. Там зайдете, подивитеся собі. Окей, це відкладаємо. Починаємо з меншого, так? Цей, що на бочок. Починаємо з меншого. Ну, багато вже хто догадався, я виклав ще фото в соцмережі, що це, бо пакуночки типові. А от прямо з вами я зараз розпаковую, вчора ввечері забрав. Таку для себе інтригу зробив. Ну і... Так, це в нас... Це в нас токарні різці. Токарні різці. Вау, це якісь... Ну, Толік. Блін, виглядають чітко. Ну, класно, чо? Так, ви здогадалися, це токарні різці від столяра Петровича. Він недавно запустив такий проєкт, почав робити там з колегою, почав робити такі різці токарні. Ми там з колаборацією таку зробили, хлопці, молодці. А тут у нас так, тут у нас сюди. Тут ставні пластинки. Я не знаю, як це... Ну, гарно запакував, щоб воно правильно, щоб воно не затуплювалося. Thank you.
Ну, ось такі пластинки. Ну, гострі. Гострі, як бритва. Ну, ви розумієте, що це, типа, вони там закрутяться і будуть. Ну, я спостерігав просто за Толіком і бачу, що він запускає таку. Скажімо, такий інструмент в роботу, і я зразу загорівся, тому що, ну, тобто, треба мати такий інструмент. Загорівся тим інструментом, тому що я раніше купив токарні різці, в мене є кілька. Я купив, ну, так як я там запустив токарний станок, ну, це, типу, ви, якби, знаєте. І, ну, купив різці, БУшні, там якісь закордонні, там хлопака продає. І, чесно кажучи, ну, є там два таких, якими я довольний. А, скажімо, не два, а три, якими я довольний. А два, якими я не конче довольний. Вони достатньо невеликі, зараз я візьму, попробую. Ось це, щоб ви розуміли, хто бачив, як я там точу. Фігурують в деяких відео такі різці. Ось. Ну, от різниця. Ось така різниця між. Ну, такі потужні. Є такий захват і так далі. Ну, Толік, наскільки я знаю, зробив мені якісь такі ексклюзивні ручки. З ексклюзивного матеріальчику, там, по-моєму. Що ж там було? Там була якась. Коротше, Толік напише в коментарях, з чого ці ручки. Вони такі раритетні, скажу так, хіба що. Ну і тут, по-моєму, у нього там вже новіші. Кожного разу він вдосконалюється. Тут торкси, зажим. І тут вона йде, по-моєму, оцинковка. Такі, ну, виглядають дуже солідно. Дуже солідно. Дякую, Толік. Будемо працювати, ну бачите, ну, є різниця по габаритах, реально. Тобто, цей різець трошки більший за ручку саму. Ну, тобто, тут захват, ну, а вага, я вам скажу, ну, тут цей важчий, звичайно. Що, Толік, дякую тобі. Будемо працювати, будемо щупати, ну, я не дуже там токарю, але інколи реально потрібно. Ну, і тут трошечки інша філософія токарства. Наскільки я собі там уявляю і наскільки я бачив. Ну, попробуємо свої якісь враження, я пізніше розкажу. Окей, Толік, ще раз дякую. Знову ж таки, скину ці посилання, хто не знає. Відкладаємо ці речі. Ну, ось ми і добралися до самого чорнішого пакуночка і самого легшого пакуночка. Але, як то кажуть, не менш важливого, скажімо так. Ну, я це, звичайно, знаю, що там є. Але ще не бачив вживу. Тут досить цікава річ, скажу так, заінтригую. Ну, ми відкладемо її трошечки на бочок. Ось тут. І це. А це ми розпакуємо в першу чергу. О, цей пакуночок прям заклеєний. Не тільки скотч. Так, чим я маю відкрити? Акуратно. Блін. Ну, Володя, ще треба інструкцію, як акуратно розпакувати. Та-дам. Опа. Смачнюща штука.
давно хотів собі таку штукенцію. Ні, ну упаковка, звичайно, вищий пілотаж. Видно, що людина працює в такому європейському світі. А упаковка там не менш важлива. Так, окей, смачніша штука. Так, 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 акуратно. Акуратно. Це так, це лінієчка. Лінієчка сама більша. Сама більша лінійка від Володі Євдокимова. В народі бренд Мірок. Ну, бачите, звичайно. Ви реально, я от хотів спеціально відзняти розпаковку, щоб продемонструвати рівень підходу до своєї роботи. Сам переймаю такі речі. Не так часто, звичайно, щось пересилається, але реально буває. І скажу чесно, це не просто гарно запакувати. Тут треба до того дійти. Блін, яка шикарна штука. І лого так стильно зроблено. Це одна з таких останніх, верніше, одна з таких крайніх виробів, які робить Володя. Ну, дуже шикарно. Дуже на достойному рівні. Це, якби, найбільше 50 сантиметрів. 51, по факту. Є в мене вже кілька, скажімо, в мене вже такий складається набір від Володі. Набір лінійок, ну, він такий вимірювальний інструмент випускає. Такий крафтовий, скажімо. Дуже гарно. Ну і цей дуже класно. Класно, Володя. Дуже гарно. Дуже гарно. Знаю, наскільки видно. Дуже гарно цей лого. Такий душевно, так, іменно в тому місці, де треба. Вже в мене є там дві лінієчки невеличких, є кутник такий специфічний. І реально лінієчки це взагалі такий бойовий для мене інструмент, ходовий. Я нею працюю, ну, практично кожен день. Хоч здавалося, я і в різьбі, але в мене достатньо буває столярка така делікатна, де це, ну, реально дуже крута штука. А інколи треба більшу. Ну і Володя випустив одну з крайніх таких своїх виробів. Це таку півметрову лінієчку. От. Ну, класно. Тут плече більше. Гарно, в мене вже, кажу, ціла колекція складається з таких. Рекомендую. Реально рекомендую, друзі. Круто. Зеркальце. Подивіться на себе. Дякую, Володя. Шикарна річ. Будемо працювати, будемо трудитися. І самий смачний, скажімо, такий пакунок, який вже, я надіюся, легше відкриється трошки. То вгадає, що це? А це смачнюща така штучка. Ну просто прям смакота. От розпаковую і просто мурашки. Мурашки по шкірі. І така річ до мене попала. Ну, мама мія.
Блин, але ж смачне. Що пише? Правильно. Made in Ukraine. Мірок. Ой, що вам скажу, друзі? Ця річ просто захоплююча. Блін, тут можна любуватися і любуватися, друзі. Це шкантувач, який зробив Володя Євдокимов. Мірок. Наш українець, наш патріот. Блін. Тепер я розумію, що таке. Що таке якість ЧПУ, точність ЧПУ і мозги башковитої людини. Я розумію, що без ЧПУ таких речей зробити неможливо, точних. Але сам ЧПУ також нічого не рішає. Все ж таки задачу йому дає людина. Ну що я сказати, що я довольний, це просто нічого не сказати. Це шикарний, це шикарна річ, Володя. Я буду розбиратися. Ну, я думаю, я розберуся, як воно тут працює. Ну, тим більше я спостерігав на відео твоїх, як воно, як ти там працював, як ти витворяв ті чудеса з тими шкантувачами. Єдине, що я не пам'ятаю, який то вже, чи це сама остання модель, чи це якась поточна. Ну, дуже виглядає шикарно, ті вінтики всі. Блін. Друзі, бажаю, щоб всі, та? Типу, бажаю, щоб всі стремилися до такої якості, до такої. Ну, шикар. Ну, шикардос. У мене немає слів. Я буду пробувати, буду щупати. Дуже крутий помічник. Дуже круто. Дякую, Володя, за презент. Для мене це реально. Реально чудова річ. Ну, клас. Клас, буду юзати. Буду щупати. Блін. Володя, дуже дякую. Тут просто. Мені просто перехопило дух, і я, в мене вже немає, ну, реально, ну, класно. Хочеться одним словом сказати, класно, там, жир, компот, я не знаю. Ну, все, просто шикарно. Друзі, я розумію, що я, напевно, вже вам надаю своїм шикарством. Є що сказати, напишіть щось, але тільки щось хороше, поганого не пишіть. Нема тут що поганого писати. Речі добротні, речі зроблені з душою, речі зроблені з професіоналізмом. Що різці, що ці. Ну, приємно, що є люди, люди, які поряд, люди, які роблять якісний продукт. Ми рухаємося вперед, ми вдосконалюємося. Ми не творимо якихось там чиполін з фанер.
чи там я не знаю з чого, а щось намагаємося створити на ринок то, чого практично немає. Але я, в принципі, раджу і хочеться, щоб ми створювали і вдосконалювалися, і створювали нові речі, придумували нові речі, продавали нові речі і рухалися тільки вперед. Бачимо, що є рух вперед, і це тішить. Все, друзі, йду працювати, йду випробовувати ці всі девайси. Ну, звичайно, одночасно я їх не зможу випробувати. Але всі поступово. Всі вони будуть фігурувати в моїх наступних відео. Будуть якісь запитання, будете задавати. Єдине, що я скажу, що оцей шкантувач Володя робити на продаж не буде. Так що зразу тут собі так підсумуйте, зафіксуйте. Так що в якійсь мірі я десь знаходжуся серед тих людей, які мають такий ексклюзивний на сьогоднішній день продукт. Можливо, колись Володя доросте, верніше, дозріє, бо доріс він вже давно до такого рівня, що може, ну, як то кажуть, дати зашквару самим брендовим, самим топовим, скажімо так, виробникам інструменту. От, знову ж таки, всі посилання будуть під відео. Зайдіть, поцікавтеся, поспілкуйтеся, коментуйте, ставте вподобайки. І на тому буде крапка. Все, друзі, зустрінемося.